Мир вам, мир вам, любі брати та сестри. Дуже приємно з вами разом відкрити слово Боже. Тож прошу, давайте відкриємо книгу Йова, перший розділ. Був чоловік у країні Уц на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний і праведний, і він Бога боявся і від злого втікав. Народився, народилося йому семеро синів і три дочки. А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, три тисячі верблюдів, п'ять сотень пар худоби великої, п'ять сотень ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Так починається представлення Йова. Такий собі. Арабський шейх, який мав ім'я, яке було більше за інших людей в той час, мав велику родину, мав великий маєток, мав багато людей, які з ними на нього працювали. Ось. Як описали його люди? А тепер цікаво, як його описує Бог і як його описує сатана. Справа в тому, що Йов виділявся між людьми. Справа в тому, що Йов був не такий, як всі інші люди. На нього звернув велику увагу Бог. На нього звернув свою увагу і Сатана. Ми чуємо це через. Розмову, яку на небі Бог мав про Йова. Шостий вірш. І сталося одного дня, бо приходили Божі сини, щоб стати при Господі. Ангели прийшли. І прийшов поміж ними і сатана. Я почув сьогодні богословське питання на 11 років віку. Як це так, на небо зміг прийти сатана? В рай, як зміг прийти Сатана? То я думаю, що це був не рай, як місце нашого з вами відпочинку, а Божий кабінет. То в Божий кабінет, в його президентський палац, або, як хочете, мають доступ не тільки Божі ангели. Діти дуже уважно іноді слухають те, що ми говоримо, і дуже цікаве запитання мають. Тож Господь сказав до сатани: звідки ти йдеш? Сатана відповів Господеві і сказав: Я мандрував по всій землі та перейшов їй. Сказав Господь до, е, до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться і від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав, чи ж йов дармо, боїться Бога, чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його, чин його рук ти типу, поблагословив, і маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою, доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. Ішов сатана від лиця Господнього. І ось цікаве питання, питання, яке і мене турбує. Чи варто виділятись? Чи варто бути не такий, як всі? Чи варто бути найвищою травинкою або квіткою, яку першу зріжуть косарі? Чи варто бути на очах у Бога і у диявола? Можливо, краще так в натовпі, такі як всі люди в світі живуть саме так. Це, в принципі, і є природа марновірств, забобонів. Так, щоб і Богу не показуватися, і робити так, так щоб тебе біси не помічали. Тут не переступи, через двері не привітайся, гроші треба взяти ось так, чорного кота треба обходити і так далі. Бо це бісовська. Сфера і нам і тут не чіпати, і тут сховатися. Так люди в світі думають. І цього вони бояться. Що Бог помітить, скаже: ну, якщо хочеш йти за мною, продай все, що маєш, і йди за мною. Або візьми свого Христа, скаже Ісус, якщо хочеш йти за мною, йди за мною. Або диявол побачить, що. Ми дуже насолоджуємося життям і почне нам прикрощі робити. Тому люди в світі навіть і на маленьких дітей говорять поганими словами, щоб ну, не зглазити, як це говорить. Ось так. Не наврочити. А ось Йов не боявся бути на очах у Бога у людей. Навіть у сатани. І питання для мене для вас. Де на цьому спектрі будемо знаходитися ми? Але що трапилося далі з Йовом? Сталося одного дня, коли сини його і дочки, і дочки їли і пили в домі свого первородженого брата, то прибіг. Дойова посланець та й каже: худоба велика Орала Ослиці паслися при них. А тут напали сабеї, позабирали їх, слух повбивали. Тільки я сам залишився, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж підбігає інший, говорить, з неба впав Божий вогонь і спалив отару та слуги пожерих, і втік я сам тільки, щоб донести тобі. Він ще говорив, а біжить ще й інший. І каже халдеї поділилися на три відділи, напали на верблюдів та й позабирали їх, слуг побивали вістрям меча. А втік тільки я сам, щоб донести тобі. І поки він говорив, аж надбігає ще інший. Та й каже сини твої, дочки твої їли та пили вино в домі свого первородженого брата. Аж раптово надійшов великий вітер з боку пустині та й ударив на чотири роги дому. І він упав на юнаків, і вони повмирали. Тільки я сам втік, щоб донести тобі. Якщо б тільки подивитися на напад ворогів, то можна думати, це людська пригода так. Трапляється. Ось на Сході віджимають майно. Та й у нас, в принципі, люди за попередньої влади, іноді і зараз користуються своїм положенням для того, щоб забрати бізнес, майно. А ось тут ми бачимо два випадки: що вогонь з неба падає на отару, і вітер, смерч, хапає зразу чотири стіни. Накриває хату, ніхто не виходить живим, тільки один для того, щоб його розказати. За що йому таке? Ясно видно, що тут надприродня сила діє. І встав його й вірш, роздер плаща свого і остриг свою голову та й упав на землю і поклонився та й сказав Я вийшов нагій з утроби матері своєї нагій повернусь туди в землю. Господь дав, Господь, узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і сказав і не сказав на Бога нічого безумного. І сталося одного дня, бо приходили Божі сини, щоб стати перед Господом. Прийшов також і сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? Сатана відповідав Господи і сказав: Я мандрував по землі та перейшов її. Сказав Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба Мого Йова? бо немає такого, як він на землі, муж невинний і праведний, який Бога боїться, і від злого втікає, і він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти, намовляв, був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господеві шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за життя своє. Але простягни но ти руку свою торкнись до костей його і до тіла Його, і він чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? Тобто Сатана каже: ну, ви знаєте, те, що Йов нічого поганого не сказав, не виматюкався, не напився, значить, це просто він нічого цього не любив, не цінував, ось він тільки себе про себе думає, про своє здоров'я, про е, своє тіло. Ось я вдарю його тіло. Він захворіє так, як ніхто не хворів, але залишиться при житті. От тоді почуємо, що він буде говорити. І відпов... сказав Господь до сатани: ось він в руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов Сатана від лиця Господнього та й ударив його злим гнояком від стопи ноги аж до його черепа. І той узяв собі черепка, щоб шкрепти себе, і він сидів серед попелу. Це хвороба на сьогоднішній день. Колись можна було порівняти це з проказою і є і зараз, лепрозорі для людей, які так хворіють. Але сьогодні можна порівняти його стан з людиною, яка має. Активну фазу СНІДу, коли повністю відключається імунітет і вже немає спротиву. Це страшний стан. І ось навіть дружина, яка його дуже любила, і хотіла зупинити його страждання. Каже, ти ще міцно тримаєшся це дев'ятий вірш невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому йов не зрішив своїми устами. Тобто, навіть і в цьому стані він не тільки не говорив. Поганого про Бога, який все це дозволив, він ще в такому стані і зміг навчити дружину, вчити дружину, Бога любити і поважати. До речі, це дуже важлива роль чоловіка, батька, вчити не тільки своїми словами, вчити через обставини свого життя, розказувати про Бога, як. Пізніше вже Моїсей напише, коли ти йдеш дорогою, коли сидиш, коли встаєш, навіть пиши Божі слова на дверях своєї хати, розказуй своїм дітям, навчай навіть в такому стані. То цей чоловік, який багато прожив, Наших життів, можливо, три, можливо, чотири, можливо, п'ять в ньому вмістилося. Чоловік, який багато перетерпів за своє життя. В найкритичніший момент свого життя, можливо, знаходив слова подяки і прославлення Бога. І я хочу подивитися на такого чоловіка. Я хочу подивитися на все його життя. Я хочу подивитися, який він є. Наскільки дорогоцінне це золото, що переплавляється в такому жорстокому вогні, коли в один день ти втрачаєш всіх своїх дітей, коли в один день ти втрачаєш здоров'я, майно, коли в один день ти був все і став ніщо. І в цей день, за цей день глибше. Пізнавати Бога, глибше йому дякувати. Я хочу подивитися для себе і для вас на п'ять сфер життя цього чоловіка, які нам показує ця книга. І речі, які ми могли б застосувати сьогодні, бо більшість тих речей вони дуже сучасні, надсучасні, хоча жив він за часів Авраама. Перший чоловік за серцем Божим він любить Бога. Він шанує Бога і цінує стосунки з ним. Перше, що Йов зробив, коли почув про дітей, впав на землю, поклонився і сказав: Господь дав, Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Це для того, щоб ми могли це говорити в час найбільшого страждання. Треба навчитися це говорити, коли ми молотком собі пальця заб'ємо, або телефона витягнули, або ще щось трапилося. Коли ми, ми навчимося дякувати Богові не тільки за гарні речі, про які ми забуваємо дякувати, а й за погані речі. Господи, чому ти хочеш навчити, Господи, хай воно служить тому, комусь іншому, кому воно можливо. Потрібно більше, Господи, навчи мене бути уважнішим до моїх речей або ще щось. Але подякувати Господу. Дякувати за свою сім'ю, дякувати за все, що маємо, поки воно є. При всьому цьому йов не згрішив. Коли він в подальшому розмовляє з своїми друзями на своїй малій групі, він говорить посміховищем став я для друга свого. Я, що кликав до Бога, і Він мені відповідав, посміховищем став справедливий і невинний. Йов все своє життя вчився говорити з Богом, слухати Його. І говорити не тільки про потреби, які от зараз по бізнесу, по сім'ї, по стосунках, ще якісь, можливо, в сім'ї складнощі, а говорити з Богом про такі. Чудові надзвичайні речі дивитися на природу і бачити в ній творця, дивитися на світ і думати, як будувати державу по Божим стандартам. В нього не було надрукованого, навіть написаного Слова Божого не було, бо жив він за часи, коли слова Божі передавалися з вуст в уста на пам'ять. Можливо, були глиняні таблички, які до нас не, не дійшли, але е, е, ті, що, наприклад, Мойсей використовував для того, щоб вже об'єднати їх е, в один документ, книгу буття, і е, перекласти з глиняних таблиць на е, сувій пергаментний. Книгу Буття ми маємо як колекцію е, таких е, е, книжок, і ось, можливо, Йов користувався такими. Але вивчаючи книгу, книгу Йова, бачиш, дивуєшся, як людина отримувала такі великі е, об'явлення від Бога, е, не маючи написаного слова. Бо дуже багато що потім повторюється і в Новому Завіті. І навіть е, до деяких речей ми. Ді... Доходимо тільки ось в останнє століття. Ми побачимо це. І віра Йова. Я знаю, що відкупитель мій жив, живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається із тіла. свого я Бога побачу. На чужі очі мої очі будуть бачити Бога. Він вірить в це навіть в момент найбільшого страждання. Чи віримо ми? В Ісуса. Чи ми віримо в те, що Він нас підніме, чи цією надією ми живемо, коли нам боляче? Тож чоловік за серцем Божим він любить Бога, він шанує Бога, він цінує стосунки з ним, він намагається пізнавати Бога на усіх своїх шляхах, він будує своє життя за Словом Божим, він боїться Бога, Це, е, він тікає від зла. Він спілкується з Богом. Тікати від зла, до речі, не означає повністю ухилятися від цього світу, жити в своєму церковному, в своїй церковній оазі. Далі ми побачимо, що коли Йов захищав бідних, то іноді йому треба було фізично битися з ворогами. І там навіть сказано, що він щелепий. Трощив тим, хто намагався вхопити цими щелепами бідного, слабкого і звільняв. І вдякує Богу за все. Він вірить в остаточну перемогу Бога і чекає на неї. Другий чоловік за серцем Божим він любить свою сім'ю. І тут ми повертаємося до першого розділу, п'ятий вірш. І, бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми, і освячував їх, і вставав. Він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої, і зневажили Бога в серці своєму, так робив йов по всі дні. Ми зібралися тут на богослужіння. Але, можливо, і чотири тисячі років тому так само Йов збирався у свою сім'ю. Всіх своїх родичів, всіх своїх підлеглих, для того, щоб принести Богу жертви, помолитися разом, попросити пробачення, прославити Бога. І не тільки прославити, е і попросити пробачення за діла, за слова, але навіть, дивіться, за думки, може, згрішили сини мої, зневажили Бога в серці своєму. Нам треба бути уважним до наших дітей. Про те, дізнаватися про те, що в їхніх серцях, які думки вони думають, які серця, які слова вони говорять, і молитися до Бога за них, щоб вони були чисті і вчити їх цій чистоті. Ми також а, бачимо його стосунки з дружиною. Ми бачимо його стосунки з дружиною в тому, що вона була з ним і в щасті, і в горі. Але. І ми дуже мало бачимо з книги Йова про е, дружину Йова. Але е, декілька цікавих речей е, дозволяють мені думати, що дружина Йова була найкращим другом, коханою була. Вона була бізнес-партнером, якщо хочете. Бо дивіться, ось, наприклад, книга Йова, 29 розділ, говорить. О, коли б я був той, як за місяців давніх, як за днів тих, коли боронив мене Бог, коли над головою моєю світився світильник Його, коли в світлі його я ходив в темноті, коли Божа милість була над наметом моїм, коли всемогутній зо мною ще був навколо мене діти. Коли мої кроки купалися в маслі, а скеля, скеля, оливні струмки біля мене лила. Я, ход... Я входив до брами при місті, ставив на площі сидіння своє. Як тільки вбачали мене юнаки, то ховали старші, вставали і стояли, і зверхники стримували свою мову і клали долоню на уста свої. Ховався тоді голос володарів, і їхній язик приліпав їм був до піднебіння. Бо ухо, яке чуло мене, назвало мене блаженним, бо я рятував бідаря, і пропоміч, що про поміч кричав, і сироту, і безпомічного рятував. І ось, дивлячись на його бізнес, на його керівну роботу в державі. При воротах вирішувалися тоді всі державні питання, там був і парламент, бо старші народу збиралися для того, щоб вирішувати всі питання. Там була і виконавча влада, вирішували, кого запускати, кого не запускати в місто, брали податки там біля ворі, там вже і місце суду, і навіть там біля дороги було і місце страти. Тому і коли Ісуса. Розпинали це також було за воротами, але там, де дорогою проходили всі люди, і ось в книгі припистей найкраща дружина, яка описується, також дивіться, що про неї говориться. То жінку чеснотну знайде, ціна її вища, за перли, довіряє її, серце, її чоловіка, і йому не, прибут... не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло во всі дні його життя. Шукає вона вовни і льону і робить охоче своїми руками. Чоловік її далі 23-й вірш: Знаний при брамах, як сидить він зі старшими. Краю. Тому я думаю про маму десятьох дітей. Я думаю про сім'ю, де уявіть собі, сини працюють, кожний свого дня збирає вечерю в своїй хаті, збирає братів і сестер і святкує наступного дня у другого брата, третього дня у третього брата, четвертого дня у четвертого брата. П'ятого, шостого, сьомого вони живуть мирно. А ви знаєте, скільки в світі горя серед сімейних сварки найбільше справ в судах розглядається між братами і сестрами або батьками і дітьми. Найбільше злочинів кримінальних це бита домашні сварки, які переростають через п'янку у побиття або навіть вбивство. Це не там десь. Хтось на чекає гоп-стоп. Це в сім'ї найбільші злочині творяться. І ось мама, яка створила сім'ю, де кожного дня, кожного вечора після роботи свято, брати і сестри, радіють одне одному. Це дружина Йова. Це батько, Йов батько в такій сім'ї. Але як Йо виховував своє серце для цього? Дивіться, 31-й розділ умову я склав з очима своїми, то як буду дивитися на дівчину? Якщо моє серце зваблялось до жінки чужої, я причаювався при дверях мого товариша, то хай меле моя жінка для іншого. Бо Гідота, оце і провина підсудна, Бо це, який буде жерти аж до Авадону. І вирве з корінням увесь урожай мій. Йов каже: якщо б я зраджував своїй дружині, якщо б я збавляв, звабляв або піддавався, як це кажуть, чарам чужої жінки, то мені вирок смерть. Авадон це інше слово пекло. Я повинен вмерти, моя дружина повинна стати вдовою і дружиною іншого. Якщо б я ходив, дивився. І в час інтернету нам, чоловіки, треба дивитися, думати, куди дивитися, якщо треба, як йов, підписати контракт своїми очима, куди дивитися, куди не дивитися. Дивитися тільки на свою дружину. Вірний друг та коханий для своєї дружини це йов. Береже себе від розглядання мрій та близького спілкування з іншими жінками, виховує своїх дітей в пошані до Бога, постійно молиться до Бога за праведність своїх дітей, виховує своїх дітей турботливими і дружними. Потім Йов показується як людина, яка з повагою ставиться до підлеглих. Ми почули їх слово словом раби. Насправді дивіться, як він ставився до тих, кого в той час називали рабами. Тоді була кланова система. Народи жили сім'ями, і ті, хто в сім'ї, вони всі працювали, всі турбувалися на те, що один сидів, командував, всі інші виконували роботу. Пам'ятаєте, коли Авраам приймав гостей ангелів, як виявилося, то готували насправді вони з Сарою. І багато інших історій, з книги буття показують, що шейхи в той час займалися фізичною працею на рівні з іншими, можливо, керуючи іншими. Але навіть тут дивіться, якщо я понехтував правом свого раба чи своєї невільниці в їх суперечці зі мною, уявіть собі, що в них були суперечки професійні, в них були переговори про права і обов'язки. Причому в цих переговорах він не тільки їм надавав право говорити. А ще й керувався Божим законом для того, щоб вирішувати, хто правіший в цьому питанні. Він каже, що я зроблю, якщо б я зневажив їхнім правом під час цієї суперечки, то що зроблю, як підніметься Бог? Коли він приглянеться, то що я йому відповім? Чи ж не той він, хто мене учинив внутрі, нутрі, учинив і його, і один утворив нас у тробі? Права людей. Всі перед Богом рівні, йов ще заявляв, це. 4 тисячі років тому. А ми тільки сьогодні до цього дійшли, що всі рівні, незалежно від е, статусу грошей, кольору шкіри і таке і інше. А може, ще й не дійшли далеко. Тож ми вчимося, чоловіки, чесним умовам роботи. Ми вчимося справедливій оплати праці, ми вчимося повазі до прав і обов'язків своїх підлеглих колег, керівників. Рівність, ми однаково створені перед Богом, і ми однаково перед Богом відповідальні за свою роботу. Однаково ми станемо перед Божим судом, багаті і бідні. Чоловік за Божим серцем він зростає в спілкуванні з друзями, служить і приймає їхнє служіння. Ми вже багато чули про малі групи. Мала група Йова. Послухайте, і чи хочете ви собі таких друзів? І почули троє приятелів Йовових про це перший, другий розділ, однастий вірш, про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен із місця свого Темянянин, Еліфаз, Шух'янин, Білдад, Наматянин, Софар, і вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним і потішити його. І звели вони здалека очі свої, і не впізнали його, і піднесли вони голос свій. Та заголосили і роздерли кожен одежу свою, кидали порох над своїми головами аж до неба, і сиділи вони з ним на землі сім днів, сім ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. Хочете собі таких друзів? Ми потім в кінці в 42-му розділі можемо побачити, що коли Бог відновив Йову і повернув, і ще й більше дав від того, що він втратив. То тоді і родичі позбиралися, і інші знайомі позбиралися, і привітали його, і пожаліли його. Але на час скорботи в нього була тільки дружина, цих троє друзів і ще один молодий учень. Друзі обходять нас, чи ми в нашій церкві, чоловіки, чи ми в нашому житті знаходимо собі таких друзів, з якими не пити будемо разом, щоб. Ти мене вважаєш, я тебе вважаю, ми обоважаємо люди. А щоб заглядати в душу, говорити про Бога, щоб е, зводити очі один до одного. І якщо один страждає, то всі інші пускаються на його рівень для того, щоб разом поплакати, що треба. Разом. Поспівчувати, розглянути, чому це відбувається? І потім, коли були в них суперечки з причин всього, що відбувається, суперечки про того, який є Бог. І в кінці, знову ж таки, 42-й розділ, ми бачимо, що Бог каже друзям Йова, ви були неправі. Попросіть вибачення. Попросіть, щоб Йов приніс вам за вас жертву, як він за своїх дітей приносив. І вони це зробили, попросили вибачення. А Йов простив. І тільки тоді, коли одні визнали свою неправоту в деяких питаннях, а інші їх пробачив, замість того, щоб носити в собі образу все, всю решту життя, вони знову об'єдналися, примирилися, і Бог тоді зміг через цю малу групу знову працювати і поновлювати його життя. Тож друг допомагає пізнавати Бога. А що ми пізнаємо з нашими друзями? Молодь. Що наші теми для розмов? Новий, новий телефон, планшет або ще щось, одяг новий, про що ми говоримо з друзями? Друг розділяє переживання, чи ми з друзями тільки на свята на партії ходимо, друг вміє мовчати і слухати, чи ми тільки можемо повчати і говорити. Друг є підзвітним за своє життя, чи ми тільки красиве розказуємо, а брудне ховаємо. То воно і залишиться брудним і схованим, якщо ми не будемо відкривати. Але якщо вам відкривають, то чи треба іти і розказувати, чи треба молитися, очищатися разом. Друг вміє підтримати, докорити, якщо треба, і наставити. І друг кається і просить вибачити, коли не правий. Чоловік за серцем Божим також турбується про сиріт, вдів, біженців, бідних. Ми бачимо це особливо з 29 і 31 розділу. І знову ж таки, не треба бути дуже багатим для того, щоб допомагати. Насправді, багатим набагато складніше реально допомагати. Так, можна десь кинути копійчину. Але насправді допомагати ми можемо і повинні інакше. Ось дивіться, 29 розділ з з го вірша. Бо яке ухо чуло про мене, то звало блаженним мене і око, яке бачило, то свідкувало за мене, бо я рятував бідаря, щоб про поміч кричав і сироту та безпомічного. Благословення гинучого на мене приходило, а серце вдовиці чинив я співаючим, Зодягався, я у праведність, і вона зодягала мене, і не мов плащ та завій було право моє. Очима я був для сліпого, а кривому ногами я був. Тобто він допомагав людям там, де реально в них була потреба, інвалідність, якщо хочете, обмежена можливість сучасною мовою. Не просто грошей кидав, а реально допомагав, водив, реально допомагав, ходив, носив, якщо треба. І це. Тоді, коли в нього багато інших відповідальностей було, він знаходив для цього час і можливість більше того. Бідарям я був батьком, суперечку, ж якої не знав, я досліджував, і я трощив злочинцеві щелепи і виривав із зубів його схоплене. Батьком бути і досліджувати суперечку, а не просто судити. Це велика відповідальність, коли він розширював свою сім'ю на тих, хто був без сім'ї, хто страждає. Наша церква кожної неділі молиться за діток, які без батьків, але не тільки молиться. Наша церква кожного року ко... постійно приймає нових діток. Хтось може взяти в свою сім'ю, хтось не може, але знаходить вихідні для дитини, знаходить обід для дитини. Брати і сестри, це характер Божий приймати сиріт. Це характер Божий турбуватися, бути батьком для тих, хто без батька. І тому і для мене, і я сподіваюся, для всіх нас. Хай це буде керівництвом не тільки для Різдвяних свят, коли комусь треба щось дати, або пасхальних, кому, якщо треба смачним обідом поділитися. Хай це буде принципом життя. Ось 31-й розділ. Зверніть увагу. 17-й вірш. Чи 16 навіть. Чи бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував? У нього не було черг. На нього не чекали, поки він допоможе. Організовував допомогу прямо тут і зараз, чи я сам поїдав тут шматок, а, чи я сам поїдав свій шматок, і з нього не їв сирота, так від днів молодечих моїх виростав він у мене, як в батька, і від утроби матері моєї я провадив його. Якщо бачив я гинучого без одежі і вбрання не було в сиромахі, чи не благословляли мене його стегна і руном овечок моїх він не грівся? Якщо. На сироту порушував би я руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу, хай рамено моє відпаде від мого плеча, і рука моя від суглобу моє, мого нехай буде відламана. Шматок хліба є в кожного. Ми можемо його розділити, свій обід з сиротою. Нам не треба бути багатим. І Йов казав, каже, що він не, не чекав, поки забагатіє, і постаріє, коли звільниться час, на пенсії буде допомагати людям. Він каже: від молоді, від дитинства він ділився, він служив. Молодь. Якщо ви хочете досягти майна і статусу Йова, ось там треба починати. Так треба жити професійно, так треба вчитися, так треба створювати сім'ю, так треба служити тим, кому Бог не додав. Наступний, будь ласка. Якщо можна, ось ми якраз і прочитали. З молодечих днів він виростав у мене, як в батька. Вам не треба чекати, поки будуть свої біологічні діти, щоб навчитися бути батьком для якогось підлітка. Ви сьогодні вже можете служити батьком, мамою для дитини, яка цього потребує, якщо хочете старшим братом сестрою. Наступний. Ну, Будь ласка. Тож, Божа людина за Божий чоловік, мужчина за серцем Божим, за прикладом Йова, спасає людей, що гинуть в нужді. Бере участь у житті нужденних, бути ногами й очима, приймає сирід своє життя, запрошує за свій стіл, розбирає справи і допомагає вирішувати, захищає слабких від злочинців. Наступний, будь ласка. І це вже. Остання сторона, коли все це вже з'явилося, коли ми досягли якогось рівня в житті, то що ми вважаємо гарантію нашої стабільності? Економіку, курс гривні, депозити, які такі можна зняти, або заначку, яку ніхто не знайшов, то Йов каже, чи я золото клав за надію собі? Чи до щирого золота я говорив, ти безпека моя? Чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя стільки надбала? Ніколи не можна вірити в гроші. Йов каже, що це гріх, і далі він каже, також говорить про поклоніння великому і невідомому, типа зорі, сонце. Куміри в наш, в наш час. Дуже багато е, людей, е, на яких дивляться, від них очікують е, якоїсь е, особливої мудрості, проводу. А е, Йов каже, що таке служіння кумирам або грошам є провина підсудна, бо я відрікся б від Бога Всевишнього. В усьому вчитися і любити Бога. Дякую. Господь поблагословив решту днів Йова. Після всіх бесід, після мовчання. Уявіть собі, Бог говорив з Йовом до цього страждання. І говорив після, але під час Бог мовчав. Я не знаю, чому він не відкрив. Легше ж було б йому перейти ці страждання, якщо Бог сказав: слухай, в мене є боротьба. Я хочу показати сатані і всьому духовному світу своїм і чужим, білим і чорним, що ти мене любиш, не за гроші. Я хочу показати, що ти готовий мене любити, навіть коли не буде всього, що я тобі подарував. Будь ласка, потерпи місяць, півроку, рік, скільки там треба. А потім я тобі подвою все, що я в тебе забрав. Скажіть, було б легше це перенести. Але Бог промовчав. Нам Він з вами говорить: Ісус каже, будете зі мною страждати, будете зі мною прославлятись. Ісус каже, я вам вже подарував перемогу. Будь ласка, дочекайтесь, будь ласка, перетерпіть вам всі ваші спокуси. Вони тільки скільки ви можете перетерпіти, вам буде полегшення, а потім буде слава, переможцю. Я подарую все. Нам Бог каже, Йов повинен був здогадатися. Нам набагато легше. Але і тут навіть ми знаходимо докори для Бога. Тож закінчується ця історія перемогою. Господь поблагословив остаток днів Йова більше від початку його, і було в нього 14 тисяч дрібної худоби, 6 тисяч верблюдів, 3 тисячі, а тисяча великої худоби, тисяча ослиць. І Бог ще дав семеро синів і три доньки. І тут по Бо виявляється, тих, що і перші він забрав, для тих, кого Бог забрав дитину. Можливо, вона ще не народилася. А ви вже мріяли, ви вже складали плани, ми вже складали якісь плани. Ми вже готували одяж, а Бог забрав. Можливо, Бог забрав дитину вже народженою або вже підрослою. Бог не забрав, а просто відтермінував наше спілкування на декілька років, на декілька десятків років в вічності ми побачимося. Тож. Перші десять, які Йов виховав в любові до Бога, вони з ним зустрілися пізніше. Але зараз Бог подвоїв ще дав десятьох відповідати. Тому, якщо Бог забрав у вас когось, не думайте про минуле, не страждайте минулим, а думайте, що Бог цю забрав дитинку до себе. Ви побачите, там місця багато. А зараз Бог звільнив місце, щоб ви потурбувалися про когось, в кого немає мами тата. Тож подвоїв дітей. Тобто прибавив ще десятьох до тих, які були на небі, і назвав е, імена е, дочкам Еміма, це значить голубка. Кеція це значить кориця. І е, керен Гапух це означає е, такий ріжок для косметики. Тобто, чому пташкою? Ви зрозумієте, чому спецією, курицею, також, по спеції додають смаку, а косметика, виявляється, дівчата, і тоді була косметика. І ось він назвав цю дочку косметикою для чоловіка. Вона, чоловік стає гарнішим. І справді далі, ми не знаємо, як звали синів Йова, знаємо, як звали його дочок. І він далі, дивіться, Таких вродливих жінок, як його відочки, не знайшлося по всій землі і дав їм батько спадщину поміж їхніми братами. Знову таки, ми повернули жінкам тільки менше як 100 років назад, права. А Йов 4 тисячі років назад урівняв їх в повазі, в пошані з братами, з чоловіками. І так Ісус каже, що ми всі, його усиновлені діти, рівні в правах. І Павло так каже, що у Христа вже немає чоловіка, жінки, тобто всі підняті в правах. У Йова це було 4 тисячі років назад. І Йов потім жив сотні 40 років, побачив синів своїх, синів, синів своїх, чотири покоління, покоївся Йов старим та насиченим днями. Тож для мене відповідь на запитання: чи варто висовуватися, ризикувати, показувати, бути цим містом на вершині гори, бути свічкою? Вгорі, а десь схованою, так Бог показує себе, Ісус себе не сховав, Він показав себе всьому світу. Він хоче, щоб його учні не боялися ворога, не боялися висовуватися, не боялися служити, страждати разом з Христом і перемагати разом з Христом, насолоджуватися цим життям з Христом і насолоджуватися славою, яка потім прийде. Я сподіваюся, чоловіки молоді, старші. Це також приклад Йова буде для всіх нас запрошенням в християнське життя і буде прикладом для інших чоловіків нашого міста, нашої країни, для того, щоб Бог зміг благословляти нашу країну через сильні сім'ї, через сильні церкви. Тож, давайте молитися зараз. Давайте молитися і просити Бога, щоб Він очищав нас і збудовував як Йова. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наш батько, ми схиляємося перед тобою. Ми дякуємо тобі за твою милість, що ти є для нас прикладом люблячого батька. І що ти піднімав таких героїв. Нам легше, ніж ним. Ніхто з нас не страждає так, як страждав Він. Ніхто з нас не втратив стільки, скільки втратив він. Але допоможи нам вчитися бути таким світлом, яким він був, таким захистом і допомогою, таким раєм на землі в сім'ї, таким сильним спілкуванням з друзями, таким свідоцтвом і прощенням для всіх навколо. Виправ нас, очисти нас, збудуй нас і дай нам не боятися любити і перемагати в Твоє ім'я, наш Бог, Отець Син і Дух Святий. Амінь.